притулки, консультативні служби, мобільні бригади, кризові кімнати. На Дніпропетровщині працюють майже півсотні спеціалізованих служб підтримки постраждалих від домашнього насильства. Мережу планують розширювати. Зокрема, субвенцію з держбюджету отримають 6 громад регіону – Дніпровська, Васильківська, Петриківська, Покровська, Криворізька і Петропавлівська. Загалом понад 7,5 мільйонів гривень. Там створять консультативні служби, де надаватимуть психологічну та юридичну допомогу. Та радитимуть, куди можна звернутися у скрутній ситуації. Сервіси реагування на випадки домашнього насильства працюють і у Дніпрі. Більше про це розкаже голова громадської організації «Гендерний клуб Дніпро» Анна М'яких. Вітаємо вас на відкритому. Доброго дня. Для початку розкажіть нам, будь ласка, соціологи стверджують, що зазвичай насильство відбувається за закритими дверима. Тож, яка статистика таких випадків у Дніпрі, куди можна звертатися і як реагувати, якщо стали свідками? За перший квартал цього року було більше, ніж 1100 звернень до поліції з тих випадків. І ми розуміємо, що в реальності цих випадків значно більше, тому що, на жаль, існує така в суспільстві така думка, що винні постраждалі, людей часто звинувачують і люди мовчать. Рідко коли звертаються або вже в крайньому випадку, або бояться. Насильника і також не звертаються. Або були випадки, коли звернулись, допомоги не отримали і вже більше не вірять, що це може допомогти. Але я ж все ж таки закликаю звертатися до поліції. Я звертаю свідків, сусідів, всіх повідомляти до поліції. Розкажіть, будь ласка, де у Дніпрі дорослі та діти можуть укритися від домашнього насильства? На щастя, вже існують такі місця. Є комунальні заклади, такі як «Мамине щастя», «Добре вдома». Це міський, є обласний шелтер Центру соціально-психологічної допомоги. Часто це відбувається так, що самі патрульні дзвонять на номер пані патронес і запитують, куди краще. Ось зараз у нас такий випадок, ось таке відбувається, що порадити, куди краще направитись. Розкажіть, будь ласка, детальніше про групи психологічної підтримки, які працюють у нас в Дніпрі. Як до них долучитися? Ми на базі нашої громадської організації в нашому приміщенні відкрили групу підтримки психологічну, і там надаються послуги підопічним цього центру. Особливістю цієї групи є те, що в ній можуть приймати участь і чоловіки, і жінки. Поки що там жінки, в першу чергу, тому що ми знаємо, що за статистикою більше 90% випадків – це насильство по відношенню до жінок. Можна звертатися, якщо вам так зручно, в групі «Гендерний клуб Дніпро» в Фейсбуці, створено івент, прикріплено, там є вся необхідна інформація, там є телефон, за яким можна звертатися. Які фахівці працюють з постраждалими? Соціальні працівниці, юристи, юристки, психологи. Це обов'язковий такий пул, без якого ніяк не можна обійтися. Перша допомога надається поліцією зазвичай. Чи були випадки, коли звертаються чоловіки? З'явились випадки, коли звертаються чоловіки. Тому що насильство по відношенню до чоловіків, воно це домашнє, це зовсім табуйована тема. Тому що вважається, на жаль, це дуже погано, що це великий стид для чоловіка, що в нього така ситуація і по відношенню до нього насильство. Тому чоловіки мовчать, не звертаються, і цю ситуацію потрібно змінювати. Скажіть, будь ласка, дослідження ОБСЄ у 8 країнах Європи, у тому числі і Україні, стверджують про те, що кожна четверта жінка звинувачує насильстві потерпілих, а не кривдників. Скоріше за все, жертви самі провокують насильницькі дії по відношенню до себе. Чи так це насправді? Насильство – це завжди насильство. І цей факт треба розглядати окремо. Щоб не передувало цій ситуації, доросла, свідома, відповідальна людина відповідає за свої дії. І реагувати необхідно завжди екологічно. А фізичне і психічне насильство – це не екологічно, це злочин. Назвіть, будь ласка, номери телефонів, куди треба звертатися людині, яка постраждала від насильства психологічного, фізичного, сексуального від своїх партнерів. Звичайно, 102. Правильно? Далі. Номер пані патронес 099-632-77-01. Дякую, що завітали на відкрите та за розмову.
А у нас у студії була голова громадської організації «Гендерний клуб Дніпро» Анна Мягких. Обговорювали тему нагальну – домашнє насилля. Як реагувати та куди звертатися?